Я дивилася і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Насправді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, як в чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. В ефірі «Совок довбаний» номер 8. І сьогодні він називається «Країна непрошених парад» або російською «Страна непрошених совєтів». В ефірі експертна група по Совку інформаційного центру «Майдан Моніторинг» Віктор Гарбар, Лариса Полулях, Оксана Яцюк, Ігор Дубровський і я, Наталія Зубар. І почнемо ми з парад або ж совєтів, ради, совєти, але будемо говорити сьогодні не про органи влади, а про звичку совєтських людей давати всім подряд непрошені поради. Вітя, будь ласка, починай. Я почну з анекдоту. Був собі на Кавказі мужчина, і в нього син має оженитися. Пішов він до сусіда, який був багатий, і попрохав дати йому барана для плуга. Той каже, ти знаєш, барана я тобі не дам, я тобі дам пораду, совєт, піди до мого брата там на горі, він тобі дасть. Прибігає, мужчина до брата, той каже, ні, я тобі барана теж не дам, я тобі дам совєт, у мене отам в низині є брат, піди до нього. Побіг, прибігає, той йому каже, я тобі не дам барана, я тобі совєт дам. Та нахіра мені той совєт, мені баран треба. Дорогой, ти не розумієш, у нас від страна совєтів, а не страна баранів. І є на нього відповідь, паралельна штука. Приходить до сусіда, той йому дає барана і каже, видиш, як хорошо, що у нас страна баранів, а не совєтів. От і все. Починаємо з цього. Тепер, будь ласка, Оксана, переносимося з Харкова в Вінницю, і Оксана нам розкаже, як завжди, про історичні витоки таких явищ. Так, ви бачите, в мене тут багато книжок і джерела тоталітаризму, і прекрасна хрестоматія «Руська совєтська література» 1953 року випуску, по якій вчилася ще моя мама, а я її традиційно в дитинстві прочитала. І я згадала зараз совєт, пораду, яку мені колись в шкільні роки дала моя подружка. Вона вчилась на 2 роки наперед в класі, і вона трошки більше там щось вивчала, а ми товаришували, і вона мені каже, ти знаєш, я тобі зразу хочу сказати, є така письменниця, я не пам'ятаю, як її звати, але ти її не читай. Я кажу, а чого? Вона каже, нам про неї розказувала вчителька російської літератури, ти знаєш, що вона зробила? Я кажу, що? Тоді, коли була блокада Ленінграда, і отой, як його звати, писав, ленінградці, діти мої, вона була в евакуації і написала, я смотрю на чорну кошку. Боже, Боже, Боже. Я прям не знала, хто це така, але це ж так, як же ж вона могла писати про чорну кошку. Ну, і, звичайно, я десь там копалася на горищі і знайшла цю книжечку. І прочитала, звідки ж йдуть ці поради про чорну кошку. І мене зараз так осяйнуло, що в СССР ж тож не було ніяких меж в спілкуванні між людьми. Щоб давати непрошені поради, людина має знати, що вона може залазити у внутрішній простір іншої людини, в її спосіб життя, в її звички і навіть в її думки. І от чому в людей з'явилась така
звичка залазити у внутрішній простір, ну, для мене якось очевидно, що риба не є з голови. Їм пропонували таку звичку хто? Керівна і спрямовуюча сила комуністична партія. І я хочу зараз згадати про прекрасний документ, який розкаже вам про чорну кошку і хто ж та письменниця, яка посміла, коли йшла блокада Ленінграда, сидіти в евакуації і дивитись на чорну кошку. Так от, цей документ, це справді таке було, не думайте, що це якась вигадка, Орвел відпочиває. Цей документ називається «Постанови про журнали «Звізда» і «Ленінград», які вийшли в 1946 році. Одразу після війни партія вирішила взятись за ідеологічний фронт і подивитися, що ж там пишуть письменники. І чомусь вони взялися за ленінградських письменників, ну якби кузніця революції, раптом вона викує щось не те, ця кузніця революції. І була промова Жданова, де він пояснював, чому ж ми взялися за цих письменників. Я нагадую, це хрестоматія. Це діти в 10 класі, всі мали це вивчити. Розумієте, в усьому Радянському Союзі всі діти, які вчилися і мали гроші, щоб вчитися в школі в 9-10 класі, бо тоді навчання було платним у старших класах, вони вивчали цю постанову. І я стала читати цю постанову. І знайшла там цю чорну кошку. І що ж пише Жданов, ну, і проголосив, виявляється, Ахматова, її не можна друкувати, а ці журнали «Звізда» і «Ленінград» надрукували якісь її там вірші. Тому що коли вона була в евакуації, вона написала «Мені скучно, я смотрю на чорну кошку». І все. І зараз я, коли про це думаю, я знову трошки так жахаюся. Тому що Жданов то точно знав, що в Ахматової розстріляли чоловіка, що в Ахматової був заарештований син, що вона була гнана, голодна і так далі. І цю людину залізти в неї, в її життя настільки, щоб на всі простори Радянського Союзу витягнути ту нещасну чорну кошку і звинувачувати цю жінку в тому, що вона дивиться на чорну кошку, ну це для мене було просто не те, що якось ницо і підло, і взагалі не по-людськи. Але в цій постанові було звинувачення не тільки про чорну кошку. Там ще звинувачували Ахматову, що вона колись написала «Клянусь тобі ангельським садом, чудотворна ікона, і клянусь, і ночей наших пламінним чадом». Як це могла писати радянська поетка? Як вона могла взагалі отакі якісь з релігією пов'язані речі витягати? І такими постановами радянських людей привчали до того, що треба постійно контролювати все навколо. От сьогодні прочитала вірш Ахматової з дітками в школі, а завтра з'ясовується, що цей вірш упадничий, шкідливий. Тому кожна порядна совєтська людина, коли вона чула, що хтось читає вірш Ахматової, вона вважала своїм обов'язком не бігти в партком. Не бігти. В партком то вже було би чесно по-комуністичськи. А підійти до тієї людини, яка читає, скажімо, Ахматову, і сказати їй: «Дорога, Люба, даю тобі пораду, в лапках, непрошену». Про цю Ахматову погано казали на останньому з'їзді пленум і політбюро нашої дорогої партії. Тому ти краще дітям не розказуй, сама не читай, і забудь, що ти взагалі цю Ахматову знала колись. От і все. І ці непрошені поради вирісли з цієї дурнуватої установки, що треба контролювати, що людина пише, що людина робить і що людина думає. І я приходжу до висновку взагалі-то, що Радянський Союз – це була в певному сенсі теократична держава. Тому що теократія – це там, де релігія і глава церкви є главою держави, а в СССР
перший секретар ЦК Компартії, він був главою держави. І якщо ми, наприклад, ще згадаємо Хрущова, який їздив в Сполучені Штати, то він їхав туди як перший секретар ЦК Компартії, а зустрічався він з президентом Сполучених Штатів. Тому тут це типова теократія, і де все мало відбуватися по партійним, в лапках, релігійним канонам, і ці канони казали: іди, власть, плюс людське життя будь-яке, і совєтуй, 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 іначе всім буде плохо. Да, Ігор, будь ласка, хочеш щось сказати, я передаю слово. Ігор, наступний. По-перше, мені цікаво, звідки у Оксани такі сокровища, вона кожного разу нам щось таке подає з того життя, це класно. Тобто вона зберігає цю історію. А по-друге, от її історія про Ахматову нагадала мені те, що я навіть збирався сказати, що поради дають від безпорадності. Навіть десь буває був якийсь жарт свого часу, що в Радянському Союзі поради дають від безпорадності. Я свого часу стикався з купою порад, коли люди, налякані цим радянським життям, мені давали поради: не роби того, не роби цього, краще будеш жити і так далі. Ну, я думаю, багато людей стикалося з того часу з такими порадами від чирого серця. Тобто, щоб не було гірше. Але от зараз те, що Оксана сказала, мене якось підштовхнуло до таких роздумів, що ради, як жити, люди, які серйозно були налякані. І Оксана сказала про Ахматова, а я згадав свою в дитинстві улюбленого Льва Касіля. Я його зачитувався, мені дуже подобається. І не тільки «Кондуїти Швамбрані», а багато інших розказів. Це були розповіді про те, як жити радянським людям, якими вони мають бути. І свого часу я здивувався, якщо хтось знає цю історію «Кондуїти Швамбрані», там був такий його брат Ося, великий путаник, дуже симпатичний персонаж. І я здивувався, що насправді Ося вже дорослим був репресований. І після репресії рідного брата Лев Касіль дуже серйозно зайнявся порадами радянським дітям, якими вони мають бути. І це дуже серйозний симптом. І от мені здається, що потрібно дослідити, а не просто якусь от як жити, як і так далі, а що наштовхувало радянських людей давати поради іншим. Мені здається, що не в останню чергу це був страх. Дякую, Ігоре, дуже цікаво. Вітя хотів що сказати, а потім ми хочемо почути, як Оксана розкаже, звідки у неї стільки скарбів історичних. Вітя, будь ласка. Я хотів додати тільки одне. Та постанова ініційована другим секретарем ЦК КПСС товаришем Ждановим і ще стосувалась прекрасного письменника, гумориста Михайла Зощенка. Це дуже і дуже важливо, бо з одного боку таврували сатиру, а з іншого високу поезію. Тобто Совку не треба було ні того, ні іншого. Совку було потрібно, щоб люди притримувались певних, всім відомих способів поведінки в этом совєтському обществі. І більше нічого. От більше нічого. І Лев Касіль, по суті, давав поради, як вижити в умовах тоталітаризму. А Лариса хоче взяти слово. Ми представляємо Лариса з нами перший раз. Це теж у нас Вінниці. Великий спеціаліст по Совку, будь ласка. Да, такий сумнівний комплімент. Вітя зараз сказав дуже важливу таку штуку. Коли оцей «все в єдиному пориві», ну, декларація Совка, оце синхронізація почуттів і синхронізація реакцій заради того, щоб вижити, можливо, вона спонукала те, що сказала Оксанка, не писати кляузу, а порадити так, ну, що, скажімо, умовно в небезпеці. Можливо, це було таке то людське, що залишалося в совкових людей.
і синхронізуватися, ми відчуваємо однаково. Ми реагуємо однаково. Всесвітній плач на смерть Сталіна, навіть тих, хто не хотів плакати, то давайте мене набий або вщипни, щоб я також заплакав, тому що це дозволить мені вижити і не виділитися з загального або лікування, або в смутку. І коли згадати оті демонстрації, я говорю саме про почуття і реакції. Пам'ятаєте, коли йшли всі колонами, перше, сьоме, там колись? І я запитувала у багатьох людей, хто ходив в тих колонах, мені цікавість насправді от відчуття, і багато людей мені говорили, мені було стидно. І, може, звідти, коли формувалась колона, розливали по 20 грам, знаєте, щоб долбайоб уже йде. От, і от прекрасно. Так що, от, можливо, і звідти йде далі вже порада синхронізуватись на рівні порад. Дякую. Да, я коротко скажу про це. Звичку розливати 20 грам на демонстрації. Я виросла поруч з площею центрального міста, на якій проводилися демонстрації. І через нашу вулицю, прямо перед моїми вікнами, йшли на демонстрацію, потім йшли після демонстрації і у дворі розливали в прямому сенсі слова. Я виросла на вот этом вот розливанні. Да. Оксані даю слово, а потім Вітя, будь ласка. Ну, запитання, звідки в мене стільки таких цікавих книжок. Я виросла на горищі. У нас сільська хата є в родини, і там наверху такий горішній поверх, і одна кімната, вона називалась бібліотека. Коли книжки перевезли в місто, то з горища ще в старішій хаті стягли різні старі журнали. І мама веліла мені це все гарно розкласти. І поки я розкладала, я стала ці журнали потихеньку читати, а оскільки я кожне літо там по 3 місяці була в цьому селі, там не було телевізора, там іноді світло пропадало, то я це все в дитинстві читала, і мені вдалося деякі речі зберегти, тому що багато з цього втрачено, і я його пам'ятаю дуже добре, тому що я читала його не один раз. Хочу підтримати Вітіну тезу про те, що і проти гумору виступали. Якраз в цій постанові про Звізду і Ленінград, там була Ахматова згадана, там дуже по Зощенку пройшлися, дуже. Що такий він, сякий цей Зощенко. Але там була ще одна естрадна реприза, чи як це, чи жарт. Ну, про цей вірш було сказано, що він часто на естрадах Ленінграда читається. Це був такий вірш, як Євгеній Онегін приїжджає в сучасний Ленінград. Я вам кілька слів з цього зацитую, щоб ви зрозуміли, чого боялась совєтська влада. «В трамвай садиться наш Євгеній, обідний, милий чоловік. Не знал таких передвижений его непросвещенный век. Судьба Евгения хранила, ему лишь ногу отдавила. И только раз, разинув рот, ему сказали «идиот». Он, вспомнив старые порядки, решил дуэлью кончить спор, полез в карман. Но кто-то спер уже, увы, его перчатки». І слухайте, і Жданов цитує цей вірш. Ну, смішний вірш, Боже мій, людина їде в набитому трамваї. Ну, як же можна було радянським людям з естради почути про те, що трамваї в Ленінграді набиті? Це був взагалі страшний секрет. Можна було жити в конурі, можна було жити в якомусь бараку, де всі зручності були, туалет і вода були на дворі за 200 метрів. Пхатися щодень в цих трамваях, висіти там на підніжках, але, Боже, борони про це сказати десь публічно, тому що СССР – це мала бути країна, де трудящі живуть найкраще в усьому світі. І тут на естраді кажуть, що ідіотом називають в трамваї. І Жданов там, бо, як можна, це клевета на наш город, колибель революції, там ще щось там. І він лінчує прямо цей естрадний нещасний віршик. Після того, я не знаю, як в СССР з'являлася якась сатира, вона, по-моєму, дуже-дуже-дуже була небезпечною професією. Тому що сьогодні можна було прочитати цього вірша десь на естраді, в парку тобі всі похлопають, а завтра Жданов вийде на трибуну і скаже, що це антисовєтщина, і поїде ця людина на Колиму чи ще кудись. І, до речі, зверніть увагу, що коли ми дивилися
ну хто, ми всіх нас бачили, оці Покровські ворота, де там сатирики клеймять поджигателів війни, то там ні слова нема про те, що чого ці сатирики клеймять поджигателів війни. Тому що якщо вони скажуть про набиті трамваї, то вони поїдуть, куди слідують. Да, Вітя, будь ласка, ти хотів щось сказати. Да. Значить, в продовження того, що сказала Оксана, вона поставила питання, як взагалі сатірою можна було займатися в Радянському Союзі. Дуже просто. Содобрення ЦК КПСС, ідеологічного відділу, крапка. Далі, про те, що казала Лариса. Оскільки мене тягали на демонстрації, я бачив, як розливали і в якій послідовності. Коротше, значить, Октябрський район міста Харкова стояв до руху десь годин 5. За цей час в підворотні наливали двічі по 50 всім, але не більше. І казали, от пляшка, от дійдемо до площаді Дзержинського, і от попадемо туди, про що казала Наталка, і там далі доп'ємо. Отак все і було. Будь ласка, Лариса, ти хотіла. Стосовно сатири Зощенка, коли я була малою, ну, в мене мама бібліотекар, і в хаті трошки люди повернуті на книжки були, була хороша література. Мама, коли отримувала оті, скажімо, напівдефіцитні журнали, які було важко виписати, вона вперше, у нас було право першої ночі. А потім на наступний день траплялось таке, що приходив дядько в костюмі і деякі сторінки з цих журналів вилучав, або вилучав весь той журнал, який приходив вже в бібліотеку. Але я, власне, про Зощенка. Мені тато в дитинстві читав Зощенка, зокрема, читав розкази Алініні. Коли закінчиться цей зум, будь ласка, найдіть. Ви отримаєте величезне задоволення, тому що талант сатирика Зощенка, який зовні писав про маленького Леніна, заставляв мене малу просто, ну, пісятися і їкати, тому що це було достатньо смішно. Тато ще читав його трошки артистично. І тоді вже, коли я була дорослою, я зрозуміла оцей шикарний стьоп Зощенка, який, ну, робив вигляд, що вписується в систему. І потім я розкажу певну історію, зараз я подумала, людей, цілої плеяди людей, які вписувалися в систему, відповідати реакціям і відповідати почуттям. І тому, коли культура дуже совєтська, дивіться, я перепрошую, та я Целіна, дід Щукарь, ну, дядько, якому під 40 літ дожив, а в нього тільки прізвисько, в нього немає імені. Говорять, що оці фамілії, Нагульна, оцей, цей чувак, який приїжджає, путіловський робочий, еліта, да? А в нього зуби в п'яний драки вибити. Ой, чекайте, там. В нього зуби в п'яний драки вибити. І всього імущества в нього чемодан. І літературний прийом. Якщо хтось раптом, я не думаю, що ви це зробите, весь роман осилить, то ви побачите, що єдина сцена природи в кінці, коли оцю всю звіздоту повбивали, і вони приходять на могилу, і тут після цього починається весна, розцвітає природа. Оцей літературний оцей зашквар, наче воно все відповідає, лінії політики, партії і так далі. Но весна почнеться, коли от їх винищать. Так що, можливо, скажімо, оці санітари Лєса, ви продовжуєте це діло? Чи ні? Тут можна, весна почнеться тоді, коли партія велить, тоді і почнеться весна. Хто згадає цей анекдот, може зараз сказати. Ігор, будь ласка. Дивіться, от зараз дуже от чудово у нас спілкування, бо кожного разу ми виходимо на якусь систему, схему. Да? А ми почали з того, що прагнення, бажання давати поради було там від страху, потім ще щось. І от є якась певна матриця, чи можна, потрібно її зробити. Скоріше за все, потрібно робити це. Бажання давати поради від страху і допомоги там іншим цій системі – це перше.
друга система, другий напрям, і його потрібно досліджувати. Це, скажімо так, поради від комплексу повноцінності. Ну, згадайте радянські там комедії гайдаївські, там завжди були такі персонажі, і в «Брильянтовій руці» там домоуправительниця така була. Вона давала пораду. І таких людей, на жаль, було дуже багато, бо вони вважали, що щиро вмонтують всіх громадян в певну систему, над ними їх слухали, їх боялися і найчастіше жартували. І от третя якась лінія давати поради, це був стьоб, певний стьоб. Я згадав з дитинства свого два жарти. Перший жарт я почув від родичів. Це був такий приблизно. От Оксана зараз про Жданова був, я не знав, про що йдеться, але звучало так. А ви знаєте, яка дівоча фамілія Жданова? Ні, Маріуполь. А потім, ой, нас маличує. Да, це було таке. А потім я почув жарт, який мій батя пересказав, і він сказав, що прочитав в польському журналі «Пшек». Це було приблизно так. Як побудувати забор? Напишіть три букви, а потім прибійте до них дошку. Приблизно так. І от і цей стьоб, він запам'ятовується дуже серйозно. І от зараз особисто в мене виходить така тема, що прагнення давати поради, воно в будь-якому разі призводило до того, що люди чітко відмежовувалися від влади. Або це через страх, або чи через образ таких людей з комплексом повноцінності, або через стьоб. Коли ми обговорювали цю тему, ми, скоріш за все, орієнтувалися на другу категорію, які дають поради непрошені. Да? А насправді це виходить дуже серйозна тема. Як поради ставлять бар'єри? І як це відбувається сьогодні? Дуже цікаво, я згадала цю, бачу Вітя руку, прийшла весна, настало літо, спасибо партії за це. То, що згадував Ігор про кіно Гайдая, я пам'ятаю теж, ну, пародії, да, хто візьме білета в пачку, тот получить водокачку. А також улюблений анекдот, да, віршик мого дитинства: «Ти не бойся п'яниця носа свого, он же з красним знам'янням цвіта одного». І уявіть собі моє здивування, що я, ну, там кілька років тому дізналася, що у цього вірша є абсолютно реальний автор, і це Ігор Губерман. Він там трошки модифікувався, тобто я це знала вірш окремо від автора, який десь поруч жив, до речі, при тому. І от такі от, да, і ще, значить, я із цього згадаю, ну, тут, розумієте, ти не бойся п'яниця, це теж парадаш. Тобто, от це той стьоб, про який, значить, каже Ігор, і що я так закину на майбутнє, віршик авторства моєї вже знайомої: «А чистить зуби дисидент, вражі пасти пепсидент». Але зараз я не скажу, хто це. А Лариса, будь ласка, потім Оксана, потім Вітя, да. Чи Оксана, каже, у тебе рука, давай. А Лариса... Добре, я скажу... Я про поради. От поради бували непрохані, вони умовно для мене двох видів. Були поради партійні і були поради, значить, від рядових людей. От поради від рядових людей ще можна було якось відбитися, а партійні поради, коли партійний секретар совєтував писателю писати правильно, композитору сочиняти музику, це фактично був закон. Тобто постанова вийшла сьогодні, і все, як згадувала Лариса, що прийшов дядько, забрав журнал. Я згадала пораду, непрохану пораду, яку дали моїм родичам у 32-33-му, десь на зламі. Приїхав в село такий хлопець, якраз про якого Лариса згадувала, 30-річний робочий. Він набрав собі групу підлітків 14-15 років. Заплатив тим підліткам, і вони стали ходити по хатах, як червона бригада, забирати хліб государству. І оця червона бригада, на хвилиночку, зайшла в хату моєї прабаби і мого прадіда, перевернула там все,
В колисті прабаба сховала стакан зерна, щоб дитині варити. Вони підняли цю дитину, витягли з колиски цей стакан зерна. Баба там просила, молила, що лишить хоч щось дитині. Вони лишили, правда, цей стакан. І повертаючись вже в дверях, цей 30-літній робочий 25-тисячник, він сказав: «Дам вам пораду». Оце, люди, що значить в СССР непрохана порада. Коли до тебе прийшли, все забрали, не запрошені в хату, залишили тебе вмирати з голоду і дають тобі пораду. І він сказав: «Дам вам пораду». І тут, знаєте, що цікаво з того, що ти казала, мені в голову прийшло, що насправді це був наказ, але наказ у формі поради, і потім у людей якби наказові замінялась на от ета поради. Мені буквально на днях розказала історію людина, яка в той же самий період, 32-33 год, виросла в селі уже в Харківській області, що нас не пускали в ліс дички, грушки збирати. Уявіть собі, і теж це було у формі паради. І порада. Того, щоб, мабуть, зняти от цей от наказовість і репресовість, у людей от це от замінялось на параду. Ларіса, будь ласка. Ні, та дайте ж мені закінчити, що ж він порадив. Давай, так, да, пораду. Да, а що ж він порадив? Що ж він порадив? Він каже: «Ви люди молоді, совєтська власть всерйоз надовго, значить раджу вам вступати в колгосп». Тобто, розумієте, яка порада? Або ви з голоду помираєте, або ви в колгосп вступаєте. І я тут скажу про цю пораду, Наталя, така, що зменшення там, чи що, наказовості. Я згадую Ольгу Малишеву, і там в своїй статті вона писала, щоб більше на людину вплинути, розфокусувати, треба їй погрожувати лагідним голосом. Оця порада лагідним голосом, оце був один із елементів впливу підсвідомого на людину, коли їй страшні речі говорили лагідно. І да, це насправді Лариса було жахливіше. Да, це справді жахливо, Лариса, будь ласка. Оксанка дуже здорово підвела те, що я тут маякую. Дивіться, ми торкнулись двох тем: горизонтальних порад, коли від людина до людини, щоб зберегти, і порад від держави. Вони були циркулярні. Ну, видавався циркуляр. Когось письменникам вважати врагом і не читати, да, вигнати з країни, наприклад, якийсь документ. А були абсолютно лагідні поради. Я вам зараз випростав домоводство. В кожній господині в Радянському Союзі дарували або сама купувала за якісь там певні гроші домоводство. І були синхронізації, яке платячко носити, порада, як зустрічати чоловіка, як проводити своє сексуальне життя. Я пам'ятаю, в мене в домашньому домоводстві не було про секс, а було про секс було в іншому виданні в моєї однокласниці, і ми все всі прочитали, ми збирались та зібрались після уроків, ми були дуже уважними. Як консервувати однаково. І взагалі регламент домашнього життя і, в принципі, якоїсь поведінки жінки, він був розписаний в домоводстві «От полезні совєти для чоловік, наука і техніка». Коли як з гімна зліпити конфету, коли нема розетки, як там щось заліпити. І розумієте, оцей наче такий сегмент, який не мала б контролювати держава, але було одне домоводство, воно була ще Дар'я Цвек, там тільки були ці рецепти, так? Але синхронізувати домашній устрій, домоводство, наука і техніка, певно синхронізувати якісь, не було альтернативи. Дуже класний був клуб кінопутешествій, коли ніхто нікуди не їздив, але всі точно знали з цієї однієї програми. І в нас у всіх була одна думка, як живуть в тій країні, і ті африканці дуже бідні, тому що нам всім разом то показали. І ми могли ділитися думками і також, скажімо, в такому контексті синхронізуватися. І коли отой вертикаль, як Оксана казала, прийшов по службовій необхідності і міг дати собі якусь таку горизонтальну пораду, то все одно він її синхронізував з своєю
своєю службою, і, як правило, та порада не залишала для людини альтернативи. Або живи, або Сибір, або цвинтар сільський, більше в тебе вибору не буде, то я думаю, все-таки люди вибирали, мусили, якщо це вибір. Да, Ігор, будь ласка, я тут зразу можу сказати про головна порада Садка була «не висовувайся». От вона була і вертикальна, і горизонтальна, вона поширювалася всіма цими самими, значить, я остання буква в алфавіті, ти маєш бути, от колективізм наше все, це так само, як і зараз. Ти що, самий умний? Да, самий ти що, умний, самий так. Умний? Да, Ігор, будь ласка. Ну, я справедливості раді скажу, що от те, про що Лара зараз сказала, це поради, які давалися там в журналах, як одягатися, як щось робити і так далі, це не було ноу-хау Радянського Союзу. Це і вже 20-ті роки в Штатах це видавалося, і здається, що уряд Алоїзича також цього починав. Це, до речі, зайвий раз підкреслює вторинність радянської культури, що вони щось злизували і так далі. Але як вони використовували? Якщо йдеться про американців, це було просто поради по господарству. Що одягати, як поводитися і так далі. А от коли ми аналізували, як і в якому вигляді подавалися ці поради, суто домогосподарські, здається, да, і навіть в Радянському Союзі, це дійсно виглядало як обов'язкове вмонтовування в систему. І оце насправді так. І от те, про що зараз Лара сказала, так, будь-яка навіть корисна порада, вона все одно заганяла в певне стоїло. От, здається... Тут саме головне різниця з американською моделлю, що в Америці в кожній газеті була колонка поради тьотушки Ебі, наприклад. Так. І було мільйон різних. І ти мог вибрати, яким ти порадам слухаєш, а яким не слухаєш. Як і зараз ти можеш вийти те саме. Вітя хотів, потім Оксана, будь ласка. Я хотів сказати таке, ну, як підсумок певний, що поради в Совку – це були імперативні накази, в першу чергу. Це були імперативні накази. І така практика тривала доволі довго. А потім вона призвела до появи на телевізорі таких двох чудових мужчин. Один називався Чумак, а інший називався Кашпіровський. І почався просто психоз. От банки заряджали перед телевізором, там, ну і так далі. І так далі. Я не хочу продовжувати. Тому що оця от система імперативних порад призвела до вакханалії антинаукового мракобесія. Оце до чого довів Совок своїми порадами. Дякую. Оксана, будь ласка. Я хочу підтримати про універсальність, скажімо так, і однаковість радянських домоводчих порад. От у мене свого часу в бібліотеці зібралося кілька видань радянського домоводства. Вони мали різні обгортки, вони мали там десь фото були кольорові, там чорно-білі, видавалися в різні роки. Від 50-го чи 49-го, по-моєму, це було перше домоводство, а останнє було якісь середина 70-х, в двох томах, російською, українською мовою. І я пам'ятаю, що в якийсь момент я вирішила їх перебрати, і я побачила, що це один і той же текст. Розумієте, там мінялася передмова, де про партію і Леніна, а все інше однаково залишалося. І це, по суті, була чи не єдина універсальна книжка, яка видавалася. Тому це справді були уніфіковані поради для всіх. І ну, Лариса каже, кожна сім'я мала. Я скажу, це не так просто було купити. Не так просто. Це була трошки дефіцитна штука, де тобі порадять, як щось там вдома робити. І вони не завжди продавались, їх там передавали, брали почитати. От у нас вдома була книжка «Дитяче харчування», якась ще теж кінця 50-х. То коли... по-моєму, 82-му чи 83-му сусідів народилася дитина, то вони у нас оцю книжку з рецептами дитячого харчування за 50-ті роки
позичили для дитини 80-х, 83-й десь рік, тому що не було іншої альтернативи, не було рецептів, не було порад, як харчувати свою дитину. І це важливо, що ці поради, оця страна непрошених совєтів, вони допомагали людям виживати. Особливо, коли мова йшла про поради медичні. Бо дуже часто теж траплялося так, що медицина в СССР спускалася в 20-ті, 30-ті, 40-ві роки, вона спускалася ніби зверху, особливо в селах. І це було дуже так примусово і карально. Людей особливо не переконували, що їм потрібно йти на огляд чи зробити щеплення. Це просто от якби раз, два, три, всі пішли на це щеплення. А якщо, Боже борони, жінка там народжує і запросила бабу повитуху, то цю бабу посадять і жінку посадять, а ще й до всього ж і аборти були заборонені. І тому оці поради, як зробити, щоб не йти до офіційного, бо офіційний, ну, лікар, який має диплом, це фактично була частина цієї партійно-релігійної держави. От Лариса каже, що держава забороняла. Ні, якраз не держава, партія. Це робила партія, якась ідеологічна частина цієї держави, яка видавала щось, яке нібито мало стосуватись тільки членів партії, розумієте? От по ідеї. Зібрався партійний з'їзд, щось там вирішив. Так комуністи, пожалуйста, вас там 17 мільйонів роботайте. Ні? Це було для всіх, для всієї країни. І в цьому, скажімо так, був певний жах. І я вважаю, що дуже багато того, що зараз молоді люди, особливо це стосується молодих мам, коли вони народжують дитину, і їм зразу вони кажуть, та відстаньте від нас з цими совєтами. А це вже прошито, що виживання. Іди, жінко, скажи це молодій жінці, бо інакше людство не виживе, якщо ти їй не розкажеш, що не можна вузлик в'язати на вишиванні, бо інакше дитина народиться там нездорова. Будь ласка, Вітя, потім Лариса, і ми вже, у нас залишається всього 7 хвилин. Давайте будемо. Я хочу ще одну прекрасну книгу совєтських часів згадати, поради. Називається «Книга о вкусної і здоровій піщі». Так от, до тих пір, поки в Совкущі хоч трішки в гастрономії можна було щось купити, це був підручник, як приготувати там вечерю, обід, сніданок і так далі. А потім, і це я називаю імплікована порада. Значить так, береш шмат, ну, скільки дісталось, докторської колбаси, відкриваєш книгу у вкусної здорової піші, там, про лобстерів, там, не знаю, про що завгодно, і насолоджуєшся смаком. От таке от. Я думаю, що імплікація, вона виникла тоді, коли перестав бути актуальним оцей комплекс, оця група, оця множина порад. Але тяга до них дійсно залишилась. Чому я згадав Чумака і Кашпировського? Саме тому. Дякую. Про вкусну і здорову пічу нам навіть наші глядачі замовляють поговорити. Нам обов'язково треба це зробити. Лариса, будь ласка. Я впустила цю вкусну і здорову пищу, а на свої очі колись бачила у бабциної подруги цю книжку, в якій практично на кожній сторінці було вклеєно з зошита такий в клітинку вклейка була. І там, де лобстери, вона заміняла продукти, кабачки і так далі, вона ну, ту книгу додавала. Але, власне, що стосується дітей, я пам'ятаю, коли я народила сина, вдома були поради від доктора Спока, де не можна брати дитину на руки. Ну, таке виховання наступного будівника комунізму. І це також уніфікація, як мають однаково виховувати дітей. Це вже перехід трошки в інший. Але я хотіла ще, і дуже проситься, про репертуар що фільми. Тому що я в дитинстві багато з батьками подорожувала, але купейні вагони я бачила тільки в кіно. Ми чомусь їхали в плацкарті, і для мене це був трошки дисонанс, я не зовсім розуміла. А друге, це такий театральний
І хотіла на тому, зараз, якщо дозволите, така історія, то томський тюсь, я в приваті там розказувала багатьом, коли репертуар театру або репертуар концертів жорстко розписувався, де скарбіть, де радоваться. І мала бути обов'язково така патріотична складова в репертуарі. І була така, ну, для мене бабушка Дора, вона, виявляється, була режисером, і якийсь час вона працювала в томському тюзі. Абсолютно не ідеологічна бабця, в неї були такі кучерки, знаєте, і рідою викрашені. Пам'ятаєте, була фарба така синя в совку? І от тетя Дора ставила прем'єру в патріотичний спектакль про війну. Патріотичного там було тільки то, що партизанський загін, вони радяться, як там планують операцію, тут має забігти хлопчик посильний і прокричати «карателі», і далі великий цього командира партизанського загону промова, що нас предали, но совєтна партія і все це діло. Ну, дуже велика була така кульмінація цієї п'єси. І тут прем'єра, і все йде просто прекрасно, і доходять до цього моменту, але хлопчик посильний, ну, дитина акторів, він десь завіявся, тому що дитині є, що в театрі робити, і командир загону, актор цей, тягне паузу. Вони переплановують цю операцію, і коли вже театр на грані сриву, тетя Дора висовує свій ніс і кучері з-за куліси і кричить «Кагателі!». Ну, спектакль зривається, тому що торжественність моменту упущена. Вона мала дуже жорсткі наслідки, її було звільнено з того театру і було слідство. І її, вона весь час переповідала цю історію і казала: «Нєт, мені стахай дуги було сказати немці». Оце от сама собі порада і виправлення отих помилок, за які Наталка часто говорить. От, скажем, я не знаю, до чого я розказала історію, але вона сама напросилася, коли... Ти розказала на майбутнє, бо нам це треба поговорити. Давайте буквально одна хвилина, Оксана, якщо хоче Ігор, і закінчуємо. Оксана, будь ласка. Я хочу жарт розказати родинний. Коли мій син вперше поїхав в плацкартному вагоні, це дисонанс, як їздили, то він дуже здивувався, що є такі вагони, де столики стають кріслом і ліжечком. І він телефонує бабусі і каже: «Бабусю, ми їдемо в дивовижному вагоні. Трансформер-вагон, казковий вагон, називається плацкартний. Тут столик стає ліжечком. Ти, бабуня, колись їздила в такому вагоні?» І бабуня наша родом з СССР сказала: «Синочок, я тільки в таких і їздила». Ігоре, будь ласка. Я про те, що Лара зараз сказала, на майбутнє, на наступне, мені здається, що є дуже серйозна проблема бажання слухати поради, навіть дурні, і слідувати. Може, це потрібно обговорити, як рецидивсовка. Да, дякую, Ігор. Словок номер 8 ми практично закінчили. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтеся на нас. Добре, Лара, давай. Я пропоную тему на наступний раз. Це тема метафор. Тому що я маю перше для вас безумну історію по метафорах, а друге – совєтські штампи, які продукували нове розуміння мови і нове розуміння понять. Просто прекрасний. Я дуже підтримую. Я думаю, що до нас і пообіцяла колись приєднатися Женя Кузнєцова, наш великий промотер, через яку у нас купа підписників гуглять «Мова меч». Це для неї дуже класна тема, і тому ми зразу запрошуємо Женю, коли вона зможе, на оцю тему про метафори, мисловіруси і все інше. Якщо вам подобається, підписуйтеся там, де ви нас бачите, або на Фейсбуці там, або на Ютубі, підписуються на дзвоник, щоб отримувати нові випуски. «Совок довбаний» виходить кожної п'ятниці о 12:12 на Фейсбуці. Потім він з'являється на Ютубі, а зараз традиційно «Хто ми є». Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо?
ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор!